У Києві на Оболоні замінували лікарню номер 8. Повідомлення про замінування правоохоронці отримали ще близько 9 ранку. Дзвінок надійшов від жінки, яка запевнила, що лікарню замінував її брат. Також жінка сказала про те, що її родич – це колишній працівник лікарні і що вибухівку закладено в 4 місцях. Де привезли лікарню? Так, не взяли нічого. Ми привозять лікарство, щоб дати операцію, і все приключено. Я в палаті лежу, так що я буду. Так, а чого ви вийшли? Якщо вийшли? Ні, то... я дома ночувала, то прийшли. А, не пустять. А, з тієї сторони виход, сказали. Люди, що стояли на вулиці, це родичі пацієнтів, їх у лікарню не пускали, а от самі пацієнти залишилися всередині. Близько 200 з них у реанімації, їх з відділення не виводили, а от інших хворих зібрали на першому поверсі будівлі. Вибухотехніки і кінологи проводили повне обстеження споруди, на місці працювали пожежники, медики та поліцейські. Правоохоронці повідомили, що знають, хто зробив дзвінок, але прізвище поки що не назвали. Та запевнили, що загроза вибуху реальна, адже дзвінок не анонімний.